Мардок, це гібрид з ветеційним періодом 86 днів зі смаковими властивостями, може з карафлексом. Значить, гібрид стійкий до розтріскування. Також можливе його короткочасне зберігання. Використовується як для салатів, ресторанний, свіжий ринок та продається в маркеті. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.